Ми попередньо домовлялись про те, що ми завжди відкриті для того, щоб бути корисними взагалі, як для держави ми говоримо, так і для них. Ми розуміємо цей період, який проходить, що потрібна і психологічна така підтримка учасників АТО, їх діток і так далі. У нас прекрасний еколог-натуралістичний центр, багато відділів, багато наших, як ми називаємо, творчих лабораторій, де можуть приходити і самі учасники подій АТО, і їх діти, і батьки, сім'ї, для того, щоб провести тут час. І в нашому дендропарку, на навчально-декоративній водоймі, в пташнику вольєрного типу, в кутку живої природи. Ми проводимо безліч заходів, і сьогодні йде про здоровий спосіб життя. Квітень взагалі на насичений нашими зеленими заходами, до яких ми можемо залучати і учасників. Проводяться різні майстер-класи, готуємось до обласного фестивалю писанок. Все це вони зможуть подивитись.